Шановні колеги депутати, шановні присутні вірчани, вітаю вас усіх в тому новому 2015 році. 2014 рік, який минув, приніс нам усім здобутки насамперед духовні. Але ми їх здобули нелегкою ціною, дуже нелегкою. Тож хай цей 2014 рік, особливо його проблеми, ніколи не повертаються в нашу державу. Хай цей новий 2015 рік принесе в ваші оселі, в ваші душі, в ваші серця мир, спокій, добробут, Господню благодать, любов і взаєморозуміння між собою. Сьогодні, згідно до протокольного рішення першого пленарного засідання 56-ї сесії Орівської міської ради, було прийнято рішення провести друге пленарне засідання 2 січня 2015 року в 14-й годині в районному народному домі Сокіл. Зараз фіксуємо час 14 година 25 хвилин. На друге пленарне засідання прибуло та зареєструвалось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 депутатів разом зі мною. 11? Так. Кворуму необхідному для роботи немає. Немає. Ми чекаємо вже пів години. 13. Така дисципліна. Така дисципліна, така повага до мешканців. То сама до себе не повага. Така повага до мене, як до головуючого, не сприйняття. Згідно до статті 21 пункту 3, якщо на початку пленарного засідання сесії Ради буде встановлено, що в його роботі бере участь половина чи менше половини депутатів від загального складу Ради, головуючий зобов'язаний перенести його на інший час, але не більше, ніж на 3 дні. Оскільки завтра субота, другий день неділя. Я переношу наше пленарне засідання на понеділок, 5 січня, напевно, на 16 годину тут, в районному народному домі. Будь ласка, зберігайте тишу, оскільки в понеділок, 5 січня, можливість є зустрічі Вифлеємського вогню, я сам скорше не зможу. На 9 ранку ми не можемо робити. Пропоную зробити в 4-й день. Включимо світло, будемо сидіти на годинці, стільки потрібно. А хіба до 16-ї години ми приймемо вогонь? Я не знаю, я пропоную на 16-ту. Володимир, шановні, піднімаємо руку і говоримо, ми можемо, що ми не перебуваємо. Прошу. Ви що робити в годину? Без прочитку, 3 дні, субота, неділя не рахується. Давайте робимо на найбільші пізні. Шановні депутати, до вас, не провокуйте мене, перше 3 дні. Я бачу 3 дні. Суботу, неділю, 3-й понеділок. Суботу, неділю не буду робити. Переношу на понеділок. Пропоную дату 17.00, навіть не 16.00. Оскільки, направду, це є святковий день. У нас 6 січня величне свято, тому давайте хай це буде о 5-й годині. В 17-й годині, в понеділок, 5 січня, в районному народному домі Сокіл, пропоную провести друге пленарне засідання, про що сьогодні повідомлю всіх інших тут неприсутніх депутатів. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Більшість від присутніх. Лічильники. Я хотіла щось сказати сесію там. Стоп, добре, знімаю голосування. Чи можливості зараз присутні все-таки сесія? Ну, прошу, що, будемо чекати, я дзвоню в кожну. Хто буде чекати? Ну, ще ті хвилини ми зібралися, ми ж не знаємо. Володимир, здав на голосування. Тоді, стоп. Депутат Лена Андрійовна запропонувала почекати. Чекаємо ще 5 хвилин? Чекаємо. 10. Чекаємо. Чекаємо. Оголошую перерву 5 хвилин. 8 хвилин. В нас далі присутніх та зареєстрованих є 11 депутатів. Потрібно для того, аби розпочати.
розпочати пленарне засідання 16 депутатів, мінімум. Пропоную, знову ж таки ставлю пропозицію, друге пленарне засідання провести в понеділок, 5 січня, в 17 годині в районному народному домі Сокіл. Хто за? Шановні мешканці, скажіть, будь ласка, депутати пропонують провести в понеділок, якщо зберуться в кабінеті міського голови міської ради. Отож, на правах голосуючого ставлю на голосування в понеділок, 5 січня, в 17 годині в приміщенні Яворівської міської ради. Шановні мешканці, в приміщенні міської ради. Хто за, прошу проголосувати. Whoa!